Привіт! Мене звати Віта, і вже більше 2 років я допомагаю людям будувати міцний стосунок з собою, бачити свою цінність та йти своїм шляхом попри можливі труднощі. Я працюю у методі позитивна психотерапія і доповнюю свій професійний інструментарій техніками з КПТ і схемотерапії. Я вважаю, що в кожної людини є великий потенціал для розвитку. Просто інколи ми потребуємо допомоги для того, щоб побачити і розкрити цей потенціал. Важкі ситуації та періоди є частиною нашого життя. І наша головна задача – не назавжди позбутися цього дискомфорту, а навчитися жити найкращим для себе життям попри нього. Тому що позбутися дискомфорту назавжди – це нереалістична ціль. Більшість проблем, з якими ми стикаємося у нашому житті, виникають через нестачу певних навичок. Наприклад, таких навичок, як навичка самопідтримки, навичка піклування про себе, навичка вчасно відстежувати свій внутрішній стан, реагувати на нього відповідним чином і багато-багато інших навичок. І хоча нестача цих навичок обумовлена нашим минулим досвідом, в тому місці, де ми знаходимося зараз, ми можемо їх розвинути. Розвинути відповідні навички для того, щоб жити тим життям, яким ми з вами хочемо жити. І якщо вам відгукується те, про що я говорю, і ви готові докладати зусиль для досягнення своєї мети, з радістю допоможемо вам іти цим неймовірно цікавим шляхом до себе.